Є поняття оттуда продовження. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці. Їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Моя частина перша статті 111.1. Залишити без слів. Подання апеляційної скарги до кожного 16.2015 року. Скажемо, не піддає. На що далі будете сподіватися? Ми будемо далі рухатись. Далі будемо рухатись по процесу. Поборемо за свободу слова і право критикувати. Щасливо. Oh my god. I was going to say, your guys are close to there, aren't they? Yeah. We filmed that one then.
I did. Did you?